Які ви якості? Ми знаємо, що винесено на розсмотрення Вищої Ради, тобто з вашої вченої ради, розсмотрення вопросу в отношении Дубенко Константина. Ми, наскільки відслежили ту інформацію, яка була, ми знаємо, що чоловік за 10 років ні разу не був наказан, а тут за останні місяці ми об'явили один вигляд. Ми знаємо, що це відбувалося по той причині, коли він виступив проти ректора Шибаня. І тому... Шановні, я зрозумів. Давайте ми на засідання вченої ради. На сьогоднішній день ви кого представляєте? Общественна організація. Нас... Яка громадська організація? Различних. Значить, я ще раз вам кажу, ми на початку засідання вченої ради, керуючись законними матеріалами, ми прийняли рішення, за це проголосували, що допустити для участі в засіданні вченої ради засоби масової інформації, вони присутні, це їхні права. Є закони про політичні партії, громадські об'єднання. Оскільки ми розглядаємо питання освітньої діяльності, то вчена рада проголосувала, що не допустити до участі в засіданні вченої ради представників політичних партій, громадських організацій. Будь ласка, це є рішення. На якому основанні ви не допускаєте налогоплательщиків, які платять вам зарплату? Значить, це не налогоплательщики. Шановні друзі. Дайте мені сказати, будь ласка, ви образований чоловік, давайте будемо розмовляти, як цивілізовано образовані люди. На якому основанні? Панове, я вас про... Я розумію, прошу, на якому основанні ви не допускаєте представників народу на засідання вченої ради? Ви забуваєте, що це бюджетна організація. Деньги на вашу зарплату і на кожен стульчик, на якому ви сидите, заплачені народом України. Всіх налогів. Тому я к вам просто обращаюсь. На якому основанні ви не допускаєте представників народу на засідання ученого совету, на котором рассматривается вопрос о увольнении или лишении полномочий одного из преподавателей, у которого 10 лет не было ни одного замечания, ни одной доганы, а за две последние недели у него 3, и сейчас решается вопрос о его увольнении. Шановный, на каком основании вы напускаете народ? Значит, шановный, я еще раз скажу. Есть закон Украины про политические партии. Ми не політична партія. Ми не політична партія. Я представитель міжнародної общественности. Є закон. Я прийшов сюди з Сполучених Штатів Америки. І от мені цікаво, чому. Тим більше, ви не вважаєте нас. Успокойтесь, я гражданин України. Маю ті ж самі права, що ви маєте. Ви ж не вважаєте чоловіка. Ви не вважаєте нас. Чому я не вважаю чоловіка? Я задаю конкретний вопрос. А потім оснований, що люди, які вас содержать, не можуть бути сюди допущені. Це конкретний вопрос. Вы сами говорили, что у нас... Вы что? По паспорту?